Безіменні могили, поховання часів Першої і Другої світових воєн, ятряться ще не загоєні рани, які залишають по собі воєнні лихоліття. Снаряди, які не розірвалися, залишки військової амуніції і зброї. Земля приховує у собі ще багато невідомого. Кажуть, що війна закінчується тоді, коли похований останній солдат. Закінчимо війну. Назва всеукраїнського об'єднання, організованого за ініціативи обласної організації ветеранів Афганістану та небайдужих, які займаються встановленням історичної правди, перепохованням невідомих солдатів, упорядкуванням військових кладовищ, археологічними розкопками на місцях, де велись бойові дії. Організація офіційно існує вже третій рік. І багато є напрацювань, багато вже солдат, яких ми перепоховали. І приїжджали люди з Казані приїжджали, ми знайшли їхнього діда і знайшли очевидців цей бойових подій того часу, це визволення міста Кременця. І ці люди, які дійсно бачили цього солдата, тобто вони розказали все в деталях, як воно було в той час, в 44-му році. Сергій Ліпянін – військовий з діда-прадіда. Брав участь у бойових діях на територіях інших держав. Служив у військах спецпризначення глибинної розвідки. Тому усвідомлює необхідність такої пошукової роботи. Зазвичай це робиться по розповідям людей. Тобто люди приходять, в мене тут багато є планів. Зараз люди пишуть, ми виїжджаємо на місця, і люди кажуть, от ми знаємо, тут і так було. Ми поховали в Колодіївці в 2013 році солдата Чернова. Тобто там пані Марія така була, і вона сказала, що їй було, коли їй було 5 років, цього бійця принесли на шинелі, за який загинув, і тут поховали. Вона зверталася до всіх, не могла знайти. Тут вона почула, що є організація, звернулася до нас, і вона чітко вказала місце, де захований цей солдат. Нещодавні розкопки – останки 4 вояків австро-угорської армії у селі Посухів Бережанського району, датовані вереснем 1916 року. На місці захоронення було знайдено смертний жетон, котелок та ложку з відповідними клеймами одного з бійців. І такі моторошні знахідки трапляються часто. Зараз так само ми відкрили ще одну такі, вони називалися лисячі нори, австрійські, на глибині 12 метрів. Там теж є 7 бійців, і ймовірно, що австрійських бійців. У мене вже картосхеми всі складені. Ми будемо якось визначатися в плані подальшої роботи, як проводити ці роботи. Сергій Ліпянін показує залишки боєприпасів та військової амуніції, які знайшли на місцях активних бойових дій. Це каска німецького солдата, який фактично загинув. Ми бачимо по ситуації, що є вхід і відповідно є вихід. Тобто це осколочні поранення. Знайдена вона без тіла не було. Це якась окрема частина, може тіло забрали, а каска залишилася. Тут я можу показати такі удари. От це кулеметна. Вікно танка Т-34. Це люди показали, що десь знали, чули, що десь танк розірваний був. От. І це от кулеметне гніздо танка радянського Т-34. Це відірвався боєзапас, взірвався всередині і так от відрізало. Ну, танк розкидало на різні куски, а це от так ціле лишилося, як воно. Мінні взривники, які закручуються на... Ну, це от Друга світова війна, тобто, ну, тим чином. От, ну тут це все вже воно безпечне. Це є взриватель, який запалює і воно взривається. Тобто це, скажімо, в розбірному вигляді. Деякі види зброї застосовують і в нинішніх бойових діях. Це приміняється, як примінялося в Другу світову війну, так само в Першу. І таким самим калібром десь стріляють зараз. Тут розумієте, що це таке, і скільки воно може знищити всього. Скільки важить? Ну, я не знаю. Тут це без боєзапасу, воно десь кілограм 18. Я тримаю в руках. Ну, а з бойовим запасом це буде десь поза 20 кілограм. То ви знайшли отаку, в такому вигляді, так? Так. Да?
У колекції знайдених речей різних армій, німецький багнет, снаряди різних калібрів. От цікавий такий от екземпляр, це Першої світової війни, який розбивав стіни. От такий, скажімо, стінобитний, можна було б сказати про нього. От такий от рідкісний такий варіант. Деякі військові знахідки реставрують. Це для саперних робіт. Тут знаходився металошукач. Це військовий металошукач, який там, ми хочемо його вже, скажімо, реставрувати, щоб він працював. Зараз його поки нема тут. Він був тут, він там дали на реставрацію, там паяти треба. А це от від нього сама коробка. Якого часу він? Це наш радянський. Для пошуковців важливо відновити пам'ять військових, навіть якщо вони воювали на різних фронтах і в різних війнах. Нема людей, які загинули, нема з них ворогів, немає з них своїх чужих. Тобто це є люди, які загинули, які солдати. Тобто з повагою до солдат, які приймали участь в збройних конфліктах, які зазвичай були організовані, скажімо, не людьми, а люди йшли і воювали. Воювали, бо так було потрібно, бо це, скажімо, чоловічий обов'язок йти на війну і воювати. Сучасні події вносять свої корективи у життя, розповідає Сергій Ліпянін. Зараз переорієнтовують діяльність на організацію військових вишколів. А вже по завершенню бойових дій на сході України планують вести пошукові роботи і там. Багато, скажімо, тих активістів, які є в організації, і людей, які в організації приймають участь в бойових діях. Так само я приймав участь рік часу у вишколах бійців територіальної оборони. От, через що була і випущений цей підручник бійця територіальної оборони. Тобто, ну, час трошки обмежував нас в роботі. Але надіємося, що в країні все-таки буде, скажімо, мир і злагода, і ми зможемо далі працювати. Інформація як збиралась, так і збирається. Організація працює, живе тим, чим маємо робити. Зараз і в дозволах вже ми додали таку ситуацію, що і так само пошук загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, тому що багато є невідомих могил, і це вже такої роботи, ну, великої. Тобто організація буде виїжджати, як і закінчив війну і Тернопіль пошук повністю, виїжджати туди влітку і працювати. Війна не має правил. Через то хтось є загарбник, хтось є люди, хтось захищається, хтось нападає, будемо говорити так. Тобто і використовується відповідно, ну, саме слово війна, я ще раз повторюся, ну це ж нечесна гра. От. Це загарбна честь територій, це якісь інтереси невідомих людей, невідомо на чим і за що і про що. Для пошукових робіт Сергія Ліпяніна запросили у село Сапанів Кременецького району. Там на території приватної садиби утворилось провалля. Всередині знайшли двоярусну систему підземних ходів глибиною 2,5 метри і протяжністю понад 300. Науковці датують їх періодом Австро-Угорської імперії. Їх дослідження тривають.